Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні пропоную приготувати дуже простенькі, але досить смачні шоколадні кекси з вишнею. Замішуватиму тісто я міксером, і для цього я в миску собі випила уже 3 яйця. Сюди ж буду додавати цукор, і до цукру я вже додала 1/4 чайної ложки солі. Додаю до яєць. І далі буду збивати міксером. До такого стану, як на бисквіт, збивати тут не потрібно. Лише, щоб маса посвітлішала, трошки збільшилася в об'ємі, і цього буде достатньо. До такого стану я збила яйця з цукром, цього достатньо. Далі додаю сюди олію, обов'язково без різкого запаху. І ще хочу сказати, що бажано, аби всі продукти для тіста були кімнатної температури. Знову все перемішуємо. У мене тут борошно, просіяне обов'язково, тут також просіяне какао, і сюди ж я вже додала ложку розпушувача. Все добре перемішаю. Далі порційно буду додавати у тісто і буду все щоразу добре перемішувати. Таке в мене вийшло по консистенції тісто, як густа сметана, і вкотре хочу наголосити, що кількість муки може відрізнятися від того, що вказано у мене в рецепті, може її бути більше або менше. Це залежить від багатьох факторів, тому краще орієнтуватися все-таки на консистенцію самого тіста. Випікатиму свої маффіни я, як завжди, у своїх улюблених силіконових формочках. І тісто для зручності я переклала ось у кондитерський мішок. Якщо такого немає, можна взяти такий цупкенький, звичайний пакет, або ж можна і ложкою перекладати. Далі буду заповнювати формочки приблизно десь на 2/3 об'єму. Потрібна вишня. У мене вона заморожена, розморожити її не потрібно. Поверху буду по декілька ягідок класти, і ось так злегка її ще придавлювати в тісто. Далі маффіни буду відправляти випікатися у розігріту до 180 градусів духовку, орієнтовно на 25-30 хвилин до сухої шпажки. Готовність обов'язково слід перевіряти. Спеклися вже мої кекси, в моїй духовці випікалися вони рівно 25 хвилин, ось такі вони пухкенькі виходять. І зараз я їх залишу, аби трішки охолонули, щоб потім прикрасти їх цукровою пудрою. Ось все, мої кекси вже повністю готові. Ось такі красиві виходять на розрізі. Дуже смачне та ніжне шоколадне тісто з поєднанням кисловатої вишні. Я вгадаю, що це завжди безпрошний варіант. Готуються вони абсолютно просто, тому зі приготуванням зможе впоратись абсолютно кожен. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Хочу побажати всім миру та благополуччя кожному. Та до зустрічі в наступних відео.